Футбольний турнір на Милицях відбувся у Львові. У рамках реабілітації ветерани учаться не лише заново ходити, а й займатися спортом. Які вправи вдаються найважче? Скільки часу потрібно, аби вибудувати гру команди? На змаганнях серед болівальників була Вікторія Балицька. Всі подробиці в її матеріалі. Іван Терлецький із Коломиї служив у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Спершу у розвідці мотопіхоти, потім у стрілецькому батальйоні. Поранення дістав у червні цього року під час виконання бойового завдання. Йшли наштовим групою, там відпрацювали. Прилетіла одна міна, поранила напарника. Потім друга міна біля мене, поранила мене. Ну і далі пішла евакуація. Ну, вже проснувся вже в цьому у Дніпрі, в госпіталі, вже без ноги. На Львівщині воїн проходить реабілітацію та вчиться ходити на протезі. Нещодавно почав грати в футбол. Нормально, кожен день займаюся по декілька годин в день. Тренуюсь. Ну, важко, привикаю до всього. Костянтин Кашула із Закарпаття теж на реабілітації. Ветеран служив у 5-й окремій штурмовій бригаді. У лютому цьогоріч під Бахмутом дістав важке осколкове поранення і втратив ногу. Був під Горловкою, під Майорськом, під Бахмутом. Перевезли в Дніпро, буквально 6 годин воно пройшло. Я почувствував, в Дніпрі прокинувся, почувствував, вже частина тіла відмирає. Я подивився, покликав врачів, врачі одразу мені сказали все ампутувати. Після втрати ноги Костянтин багато займається спортом. До турніру з футболу готувався місяць. Попробував, було дуже страшно. Тому що не знаєш, як милиці поставити, як правильно до м'яча подійти. Дякуючи тренеру Богдану, він нас підтримує, допомагає і штовхає вперед, щоб ми досягали своєї мети. Ініціатором створення футбольної команди ветеранів з ампутованими кінцівками став саме тренер Богдан Мельник. Йому вдалося зібрати по реабілітаційних центрах вже 10 гравців. І переконаний, це не межа. Найперша мета – це, звичайно, щоб хлопці проводять час, вони обговорюють питання, як вони тренувалися, до потім розбирають матч. Вони просто відводять собі свою голову на щось інше. Турніру команда ділиться на дві частини: по 4 футболіста на полі. Це воїни із ампутованими ногами, і 2 голкіпери. У них ампутовано по руці. Перед грою довго розминаються. Свисток тренера, і почали. Ветерани досить вправно ведуть боротьбу за м'яч, хоча гола так ніхто й не забиває. Але все ще попереду, це їхня перша гра. Обидві команди задоволені. Все важко саме прийняти м'яч і не зачепити милиця. Це саме. Але вам вдавалося? Носити. Чуть-чуть. Після армії нічого важкого нема в нашому житті. Так що... Армія то саме було важче, що було в моєму житті, а зараз все таке розслабуха. Проведенню таких турнірів сприяє Міністерство ветеранів. Найкраща реабілітація, вона через спорт. Не тільки фізіологічна, а й психологічна. І, відповідно, завдяки спорту вони зможуть і відновлюватись, і, можливо, захочуть себе в подальшому житті вже реалізовувати або в збірних, або в тренерській діяльності. Турнір організував Львівський університет Франка. ВИШ готовий надати свій реконструйований спорткомплекс для системної реабілітації ветеранів. Ми маємо можливість тут проводити такі тренування, реабілітацію по міні-футболу, по баскетболу. Ззаду у нас великий теніс, волейбол, силові різні. Можемо проводити змагання. Тобто Львівський університет готовий до цього. Поки що в Україні є лише 2 футбольні команди ветеранів з ампутаціями – у Львові та Києві. Організатори сподіваються з часом вийти на міжнародний рівень змагань. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».